Межі столиці можуть розширити одразу майже на 1400 гектарів. Це сьогодні має вирішити Київрада. Якщо депутати проголосують, а Верховна Рада підтримує, місто розростеться майже до 85 тисяч гектарів. За задумом, до Києва мають приєднати селище Коцюбинське. Усе для того, аби врятувати Біличанський ліс. Землю у ньому сільрада Коцюбинського з 2008-го віддає під приватну забудову.